Вітаю вас в ефірі «Суспільне новини», у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою здійснює Людмила Бабенко. Люди, які живуть біля кордону або там ведуть бізнес, мають отримати спеціальні дозволи. А власникам деяких земельних ділянок заборонять ними користуватися. Спеціальний прикордонний режим діятиме у 5-кілометровій прикордонній зоні Чернігівської області. Про це повідомляє Курюківська районна військова адміністрація у своєму телеграм-каналі. Серед основного вводиться спеціальний прикордонний режим. Люди, які живуть у 5-кілометровій близькості до російського та білоруського кордону, мають отримати дозвіл на право проживання. Представники бізнесу, які працюють у 5-кілометровій зоні, мають отримати дозвіл у прикордонної служби на здійснення підприємницької діяльності. Власникам земельних ділянок, які знаходяться у 2-кілометровій зоні від кордону, забороняється користуватися землею. Такі території будуть укріплювати і фортифікувати. Три класи, які згоріли під час російської окупації. 37 прострелених вікон та 59 внутрішніх дверей відновили впродовж 2023 року у Дорогинському ліцеї, що на Прилуччині. У лютому-березні 2022-го через це село рухалися колони російської техніки. Як розповіла Суспільному директорка школи Раїса Дегтяренко, всі роботи профінансували три благодійні організації. Для цього у Ічнянській громаді розробили кошторисну документацію. Роботи тривали весь минулий рік. Наразі залишилося замінити частину зруйнованого даху. Як у ліцеї знайшли сили та ресурси для відновлення, дивіться далі. І приліт саме відбувся оце саме вікно в лаборантську кімнату. Директорка Дорогинського ліцею Раїса Дегтяренко показує один з трьох навчальних кабінетів, які згоріли 9 березня 2022 року під час окупації. Такий вигляд він тоді мав. Пішло загоряння на одну, на іншу сторону. Кабінет англійської мови вигорів більше, української мови трішки менше, але все одно не придатні були ні в якому разі для використання. Крім згорілих класів, у закладі були прострелені або пошкоджені 37 вікон та частина даху. Знаходили гільзи в класах, були пошкоджені стіни, навіть повністю прошиті стіни були в деяких кабінетах. Була підготовлена до того, що тут взагалі все зруйноване. Звичайно, були враження, емоції дуже болісні, але ми пережили це. Квітні ми просто самі, своїми силами, працівники, ми просто прибрали, наскільки це було можливо, вивезли все, згоріли. А в травні вже завітали до нас представники Сейвду і почали ми налагоджувати зв'язки. Для відновлення закладу в Ічнянській міській раді за 90 тисяч гривень розробили кошторисну документацію. У лютому-березні 2023 року коштом «Ротарі-клуб» Київ-столиця в закладі замінили 13 вікон та 24 склопакети. Від серпня до грудня тривала активна фаза ремонтів трьох згорілих класів. Це профінансували у фонді «Сміливі». Вони ж замінили 59 внутрішніх дверей. Піскоструєм обчищали з нагару це і все, прибирали, накладали штукатурку. Бригад дуже багато було. Потім вирівнювали підлогу. На сьогоднішній день у кабінеті англійської мови, у кабінеті української мови наступний, в який ми підемо, облаштовані робочі місця для 18 учнів. Меблями та комп'ютерною технікою відремонтовані класи забезпечили у благодійному фонді «Сейвд». На це пішло 2,5 мільйони гривень. Нині директорка констатує, що заклад відновили на 95%. Під час ремонтів навчання тут не припинялося. Закінчили 21-22 навчальний рік ми в онлайн-режимі. І з 1 вересня вже наступного року навчального ми пішли на змішаний формат навчання. Тобто до 19-го ми навчалися на онлайн, а з 19 вересня ми вийшли на очне навчання. І цей навчальний рік ми повністю навчаємося в очному режимі. Для відновлення школи Ічнянська громада підписала угоду з Європейським інвестиційним банком на понад 25 мільйонів гривень. Ще майже 6 мільйонів за умовами проєкту як співфінансування мають додати з місцевого бюджету. За ці гроші в Дорогинському ліцеї передбачений капітальний ремонт даху, утеплення фасаду, облаштування відмостки. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.
У Чернігові в облмуздрамтеатрі відкрили головну глядацьку залу після російського ракетного удару 19 серпня 2023 року. Там зіграли виставу «Сліпий» за поемою Тараса Шевченка. Проте аварійні роботи із стабілізації будівлі тривали майже півроку. За цей час, завдяки допомозі міжнародних організацій, у головній глядацькій залі встановили підвісну стелю. А у театрі – повністю замінили всі вікна та вхідні дубові двері. Про це сказав директор закладу Сергій Мосієнко. Подробиці дивіться далі у сюжеті. О пів на шосту вечора люди починають сходитись до драмтеатру у Чернігові. Нині тут відкривають відновлену велику глядацьку залу виставою «Сліпий» за поемою Тараса Шевченка. Ми дуже щасливі, що нарешті зможемо відвідати драматичний театр і насолодитися атмосферою і виставою, і відкриттям. Треба відроджувати правильно. Дуже велике хвилювання. І дуже важко, тому що ми допомагали розбирати всі ці завали. І тому... Ну, це таке дуже особисте. Тут місце нашого натхнення, можна сказати так. Звісно, така атмосферка була не дуже, скажімо. А зараз життя, люди приходять, знов все буде розвиватись. Після такої біди наш театр відкрився. Це наша святиня, наша гордість, гордість нашого міста. Ми часто тут бували. Велика біда стала, що зробиш, війна. Але дякувати Богу, театр відкривається, Чернігів живе, місто розквітає. Дякувати Богу. Все добре. Такий вигляд глядацька зала мала після російського ракетного удару 19 серпня 2023 року. Тоді в театрі частково зруйнувало дах, стелю головної зали та повибивало вікна. Зараз, завдяки допомозі міжнародних організацій, у театрі повністю замінили всі вікна та вхідні дубові двері. Також поряд з головним входом до театру встановили прохідні галереї для безпеки відвідувачів. За словами директора театру Сергія Мойсієнка, перед відкриттям залу обстежили ряд експертів. Досліджували в першу чергу будівельники. З будівельниками працює така постійна історія, як технічний нагляд. А потім ми ще запросили експертів, ліцензованих експертів, щоб вони зробили експертний звіт, а чи можна сюди заводити людей, а чи безпечно це. Всі три позиції сказали так. Сергій Мойсієнко каже, надалі театр працюватиме у комбінованому режимі. Вистави проводитимуть як у великій, так і у малій глядацьких залах. Паралельно йтиме консервація даху. Там робота, мабуть, триватиме ще до десь квітня-травня місяця, бо там ще багато роботи. Сьогодні, дякую будівельникам, був головний акцент зроблений на те, щоб ми могли запустити театр уже в звичному форматі, на умовах категоричних безпеки для відвідувачів. Поки люди очікують на виставу у вестибюлі, актори готуються до виступу. Скучили дуже за нашими глядачами, за цими повними залами, коли там включається світло, і ти бачиш, що просто повний зал людей наших з Чернігова. От тому хочеться побачити людей, хочеться побачити, що вони з нами. Ми репетирували, де могли, навіть в ремерках сиділи, читали ролі, повторювали. Все це робилося. За словами головного режисера облмуздрамтеатру Андрія Бакірова, виставу за поемою Шевченка обрали не випадково. Цей твір є закликом до боротьби за волю, а режисер-постановник вистави Олександр Лаптій зараз служить. Режисер вистави зараз знаходиться в Збройних силах України. Ми намагаємося боротися, і, можливо, от який такий символізм, що бачите, театр наш хоч і поранений, але все рівно ми намагаємося, ну, якби робити свою справу. Олександра Мілашевська, Олександр Поліщук, Суспільне, новини Чернігів. На цьому у мене все. На все добре.